З 20 по 22 березня на Хмельницькій атомній станції відбувся семінар навчання із культури безпеки. Учасниками даного заходу були представники дирекції компанії НАЕК «Енергоатом», відособлених підрозділів НАЕКу, чотирьох атомних електростанцій України та відособлених підрозділів навчально-тренувальних центрів. Навчання проводилось із методології та способів здійснення перевірки відповідно до програми перевірки стану культури безпеки у відокремлених підрозділах ДП «НАЕК «Енергоатом». Поняття культури безпеки порівняно недавно з'явилося в процесі діяльності атомних станцій. Від керівництва Хмельницької АЕС учасників навчань привітав генеральний директор станції Микола Панащенко. Достатньо багато ми об цьому говоримо, пишемо, доводимо до свого персоналу і в кінцевому ітогі комісії виявляють деякі недочети, недоробки і трудно. Одно время было нам вообще говорить о культуре безопасности, поскольку кто-то ее считал недостаточной, не имея каких-либо инструментов измерения или оценки в количественном объеме данного понятия. Шаг за шагом мы придумали методику, сейчас эта методика усовершенствуется, но тем не менее, в международных стандартах самое, по-моему, запутанное определение культуры безопасности, обеспечивая их значимостью. Вот. Но наши нормы, правила и стандарты дают достаточно правильное определение путей формирования культури безпеки. Генеруюча компанія НАЕК «Енергоатом» визначає культуру безпеки персоналу станцій головним пріоритетом безпечної експлуатації енергоблоків АЕС. Кожен працівник компанії повинен розуміти, що саме від його відповідального підходу до виконання своїх обов'язків, іншими словами, від його культури безпеки, залежить безпека експлуатації ядерних об'єктів. Складне поняття культури безпеки поступово втілюється в функціональну діяльність енергопідприємств, постійно вдосконалює. Розробляються нові критерії та підходи. На мой взгляд, это в общем и целом надо подумать над термином внезапные проверки, и в конечном итоге это совсем не нарушение в работе станции, это подтверждение и проверка фактического состояния схем управления, технологического оборудования, которое в общем и целом должно работать по первому запросу. Это как бы вопрос для дискуссии. В заключение я хотел бы, конечно, еще раз поприветствовать вас здесь, на Хмельницкой атомной электростанции, пожелать успехов нашему совещанию, чтобы те дискуссии, обмен мнениями и доклады, которые вы выслушаете, они принесли очередную пользу, очередной шаг развития в этом сложном понимании культуры безопасности. На важливості проведення такого навчання на нашому майданчику наголосив заступник головного інженера ХАЕС із підготовки персоналу. Дуже важливо, значить, у нас буде в ближайшее время тоже проводиться уже проверка по культурі безопасности, поэтому ми должны понимать суть новой методики проверки, она серьезно обновлена по сравнению с действующей, ну, предыдущей методикой. Там включены вот такие процедуры, как наблюдение, с которой мы тоже сейчас сконцентрируемся, значит, и изучим этот процесс. Так что я хочу со стороны Хмельницкой станции тоже пожелать успехов на этом семинаре и поблагодарить дирекцию НАЕК «Энергоатом», то, что они решили провести семинар у нас. Для нас это большая честь, ну и возможность широкого круга ознакомиться вот с новой методикой. Керівник семінару, директор департаменту із відомчого нагляду за безпекою профільної дирекції НАЕК «Енергоатом» Олександр Богун зауважив, ідея щодо проведення такого навчання визрівала давно. Ми цю ідею по поводу підготовки, іменно по програмі, винашували вже давно. Просто не попадало так, щоб, во-первых, методи, які в основному проводились при проверці, це був метод обходов, это была документация, это было тоже и наблюдение. Интервью вроде бы она как бы проходила, но это интервью было чисто без документального оформления, то есть в общении между экспертом и проверяемой стороной. И вопрос этот неоднократно мы поднимали для того, чтобы провести как наблюдение обучения, так и метод наблюдения интервью. Ну и когда вот вышла наша новая программа, которую мы внесли, требования новых документов в связи с вводом АКСАС по системе управления охраной труда. И ввели еще изменения по
методологии ВАВА по вычислению по культуре безопасности. Ну и когда вот начали выяснять, где же нам все-таки лучше провести, здесь подключился и департамент подготовки персонала на ЭКО, переговорили с Хмельницкой станцией, и Хмельницкая станция согласилась провести такую именно обучающий семинар здесь, на этой площадке. Для тих, хто навчає і хто навчається, це взаємозбагачувальний і повчальний процес, наголосив керівник курсів. Учиться будемо ми у вас, ви у нас, тому що серед тих, я зараз озвучу, хто, кого ми зібрали в цю команду, ви обладаєте достатнім опитом, кожен по своєму направленню. Для цього ми і написали програму, і составили таким образом, щоб представители, которые сейчас пройдут обучение, потом смогли принять участие именно в проверке культур безопасности на других станциях, каждый по своему направлению. Перший з двох днів семінару був лекційний, чисто теоретичний. Слухачам були запропоновані зміни і доповнення до програми перевірки стану культури безпеки у відокремлених підрозділах ДП «НЕК «Енергоатом» 18 відносно програми культури безпеки 15-го року. Лекційні тематичні курси. Другого дня семінар проводився в навчально-тренувальному центрі ХАЕС. Запропоноване практичне навчання ремонтного персоналу атомної станції та як досвід проведення інтерв'ю відповідно до програми НТЦ ВП РАЕС. Тему висвітлювали спеціалісти Рівненської станції. Подібне навчання на сьогодні є досить актуальним. Його результати і напрацювання перейдуть в практичну площину і будуть втілені на майданчиках АЕС. А слухачі даного курсу братимуть участь у перевірках стану культури безпеки на всіх чотирьох атомних електростанціях України та відособлених підрозділах компанії.